Дизайн іграшки українського літака «Мрія» розробила Ольга Курчаба. Щоб виготовити іграшку, потрібна тирса, змочений папір, клейстер та борошно. Формочку застилаємо такою клійоночкою, змащуємо клейстром, щоб гарно відстало від самої форми. Тоді заставляємо кашею. Ми так імпровізовано називаємо це каша. Форму для іграшки майстрині зробили самі. Папір, змочений в клейстрі, і ставимо всерединку. Це для того, щоб сама іграшка не була важка, і можна було її підвішувати, вона мала форму, тримала гарно. Так, запихаємо всередину. Тепер ми витягуємо це з формочки. Бачите, воно легко виймається. Заготовку ставлять сушити. Вона висихає приблизно за день, розповідає майстриня. А ось такий вигляд має готова іграшка. Ольга каже, це поки єдиний зразок. Ми кожного дня створюємо нові українські колекції. Таким шляхом ми популяризуємо українське. І зараз дуже багато створилося і появилося символів українських. Одним з таких є літак «Мрія», який ми намагалися передати. Ми хочемо цим показати, що українську мрію не зламати, не знищити, ми її обов'язково відбудуємо після перемоги, звісно. Далі літачок шліфують і розписують синьо-жовтими кольорами. Ми розмальовуємо як пензликами, так і спеціальними контурами. Зараз потрібно буде його повністю перекрити срібною фарбою, він трішки висохне. І тоді нанести контуром тоненькі такі квіточки. За один день майстрині можуть зробити приблизно 50 таких іграшок, каже Ольга. Окрім літаків, в етномайстерні розробили цілу колекцію, присвячену українським захисникам. Солдатик з автоматом ми придумали в формі, камуфляжі, готовий захищати. Зараз якраз він в роботі, дівчата. Видано, вони займаються. Також є солдатик з котиком і також всім відомий песик Патрон. Ми його відтворили в брелочку, його можна підвісити собі на ключі, на сумочку. Усі гроші з продажу брелоків віддають на потреби Збройних сил України, розповіла Ольга. Це 200 гривень з кожної іграшки. Соломія Строз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.